Купити дороговартісну сівалку закордонного виробництва може дозволити собі не кожне господарство. Та чи є в цьому сенс, якщо можна придбати сівалку вітчизняного виробництва за українською ціною? Містраль Маестро 6D – чудовий вибір, упевнений фермер Ігор Шевчук. Такою машиною він посіяв ось цю гірчицю. Нещодавно тішився дружними всходами, а тепер чудовим видом на врожай. Сівалка Містраль себе зарекомендувала як найкраще, питань немає. Насіння розложила рівномірно на глибину посіву, таку, як ми задавали. Ми задавали 2,5-3 см, так ми її видержали. Самі знаєте, весна була дуже важка. Вологе практично в нас вчора буквально випало 4 мм опадів. На це поле дощу практично в нас не впало. Тим не менше, сходів добилися, сівалка свою роботу зробила, виставила. По нормі висіву питань взагалі немає ніяких. Якби ми сіли якусь іншу сівалку вітчизняною, СЗТ-шкою навіть, там, ми б цих сходів не добилися і не мали б. А от іменно Містраль, за рахунок того, що вона рівномірність витримувала глибини посіву, яку ми задавали, ми перед цим прикотили поле, виставили 2,5-3 см, посіяли, опять прикотили, поміряли глибину, глибина була ідеальна. Тобто сівалка кожен сошник витримав ті параметри, які ми її задали. Ігор Іванович розповідає про переваги сівалки Містраль Маестро, які відчув, працюючи нею. Ширина захвату в неї хороша для середніх та навіть для великих фермерів, вона досить продуктивна. Сіяли ми за трактором МТЗ-82, навіть старого образця, не те, що новий там. Він сівалка за собою не відчував. Швидкість сіяли, якщо спеціалісти розуміють, на 6-й передачі. В транспортному положенні склалися, мобільна, швидкісна. Ну, приємно працювати. Такою сівалкою приємно працювати. Ціна, якість відповідає. В даний момент, якщо брати зарубіжного виробника такого плана сівалку, то ця буде набагато дешевше, тим більше вітчизняний виробник. Будемо співпрацювати з цими хлопцями і будемо подальшому підтримувати вітчизняного виробника. Нехай родить. Ця сівалка збирала біля себе багато аграріїв під час виставки «Агро-2018». Вона чудово висіває насінини розміром від 1 до 10 мм, тобто від найдрібнішого до насіння зернобобових культур. Повністю новий концепт, нові сошники, які мають достатньо велику кількість переваг. Точний висів, українське виробництво, замкнутий цикл, тобто ніколи немає проблем з запчастинами, з їхньою доставкою. Її роботу може контролювати одна людина. Тут все на гідравліки, всі підйоми, всі складування конструктива, все контролює одна людина з допомогою гідравлічної системи трактора. Для її використання не потрібні великомощні машини. Це може бути трактора з потужністю від 80 кінських сил. Виготовляється ця сівалка у Вінниці на підприємстві, оснащеному новітнім обладнанням. Це вже удосконалена сівалка, розповідають її автори. Передувало їй декілька моделей. Їх допрацьовували, прислухаючись до побажань аграріїв. Перш, це безумовно сошники. Ті робочі органи, які працюють в землі. А друге, хотіли великий об'єм бункера для того, щоб не так часто довозити зерно і завантаження проводити безпосередньо в полі. 3 тонни зернових культур загружається в бункер. Тобто не треба так часто загружати, переганяти сівалку з поля на поле або виїжджати на пересічну дорогу для того, щоб можна було загрузити. Ми вже поставили на нову модель абсолютно нові прикатуючі колеса і навантаження сошника, заглиблення його регулюється колесом, навантаження на сошник до 100 кілограм, яке можемо регулювати також різними пружинами, можемо комплектувати, якщо треба більше, то можемо ставити більш потужнішу пружину. Сошник працює фактично в землі, да, в нього колебательні такі є моменти. Для того, щоб уникнути, скажімо так, пошкодження зернопровода, на сьогоднішній день ставимо таку ізоляцію, яка фактично забирає будь-які ризики і, відповідно, потері зернових культур в посіві. Дуже зручне регулювання сошника для фермера на полі. Виїхав на поле, бачить, що є ґрунт твердий, він взяв ручку, повернув, відповідне навантаження зробив другий на сошник і вже сіє більш якісно, чи заглиблення, чи навпаки підняти. Також ми поставили рихлітелі за колесом, тому що були такі моменти, повертаючись до того, що різні є ґрунти, бо бажання було після колеса
ставити рихлітель. Ми поставили для того, щоб сашники більш якісно заходили і ту норму висіва, і на ту глибину, яку потрібно. Цей сашник залазив в землю, відповідно сіяв. Чому полягає надійність? Напевно, в нашому досвіді вже, що ми вже не перше десятиріччя на ринку і відчуваємо, що треба на сьогоднішній день. Вже по якості метала у нас вже зовсім другі вимоги, зовсім інший підхід. Та сталь, яка раніше пропонувалась і використовувалась, ми її вже не використовуємо. Використовуємо тільки більш якісні метали, сертифіковані, не ТУшного виготовлення, а ГОСТовський весь метал. Імпортне – це то ж саме, що у нас було, фактично, це висівний апарат, пневматична система, то, що зарекомендувала себе на ринку, дуже якісно, дуже хорошо. Що ж, європейська якість – українські ціни. Містраль Маестро ще й дуже проста у використанні, обслуговує її одна людина. Сипний пристрій ми зробили зовсім інший, не серьгу для того, щоб з'єднувати з трактором, такий от плаваючий з'єднуючий елемент. Ми теж чули побажання і опровадили вже виробництво. І на сьогоднішній день з'єднання з трактором у нас проходить вже зовсім на другому принципі. Це перше. Друге, ця сівалка настільки легка в ходові, що використовується з трактором МТЗ-80. Тобто не треба потужних тракторів для того, щоб цю сівалку тягнули дуже, дуже потужні трактора, відповідно, розрахунок палива на гектар і так далі. Тобто це теж є одна із переваг. Ширина захвату «Містраль Маестро» від 3 до 6 метрів. Вона залежить від побажань покупця. Останній також може замовити певну модифікацію, адже виробник гнучко індивідуально підходить до побажань замовника. Тож переваг у придбанні «Містраль Маестро» досить багато. Сервіс на місці, це недалеко. Група запчастин фактично вся є. От. В будь-який час, в будь-який день це мгновенна реакція і ми відправляємо будь-що. Друга перевага, напевно, найважливіша – це цінова політика. Що таке аналог стоїть там 40-50 тисяч євро, да? І ця майже в два рази менше стоїть. Це вже велика перевага. Підприємство-виробник випускає запчастини до «Містраль Маестро», забезпечує гарантійне та післягарантійне обслуговування. А головне – його спеціалісти завжди поряд із хліборобами.